Масове отруєння дітей у Конотопі. 61 дитина. Всі вихованці двох місцевих дитячих садочків – Теремок і Золотий Ключик. Бити тривогу медики почали вранці 10 квітня, тоді як перші хворі у місті з'явилися ще минулого тижня. Попередній діагноз – гостра кишкова інфекція. Конотоп наляканий. Дітлахи масово скаржаться на животик. Перші хворі з'явилися минулого тижня. Він, звісно, дуже в тяжкому був стані. Він у мене не їв взагалі два дні нічого. Не вставав, лежав, взагалі навіть не розмовляв. Місць нет, лежат в коридорах. Ещё хирургия, реанимация. Сейчас у нас в городе переполох в связи с этим, потому что детей, говорят, и на руках, и на скорых везут, и на велосипедах везут. Вранці 10 квітня головного лікаря області застаємо у Русі. Збирається до Конотопа. Каже, харчувалися діти централізовано. Меню харчування дітей, воно по всьому місту однакове. Ми виявили, знаємо постачальників продуктів харчування. Сьогодні виїхала бригада для того, щоб відібрати проби у постачальників продуктів харчування для дослідження. Місцеві керівники від освіти на ранок 10 квітня з висновками не поспішали. Кажуть, один діагноз на всіх – отруєння передчасний. Ця у відділенні інфекційному, так, і 10 дітей знаходяться у дитячому відділенні. Всі діти почувають себе добре, знаходяться, критичного стану немає. Є ще діти, які звертаються до лікарів, але ж все одно всі почувають себе добре. Ця комісія і приїхали з області теж. Ваші є лікарі, тому вибачте, будь ласка, ми зараз їх тут зустрічаємо. Доведено те, що вони отруїлися. Справа в тому, що у нас, як показують результати СЕС, ніде не знайдено навіть діагноз у дітей поставлений різний. Зараз усі служби міста направлені на те, щоб вияснити причину цієї справи. Сьогодні садочки працюють у режимі протиепідемічному. У нас є відвідувачі в садочках, прийшли дітки. Ними займаються так, як завжди. Меню скориговане у відповідності із вимогами санітарно-епідемічної станції. Міліція відкрила кримінальне провадження. Наразі на місці події працюють співробітники кримінальної міліції у справах дітей та сектору боротьби з економічною злочинністю. Слідчі міліції відкрили кримінальне провадження за статтею 137 Кримінального кодексу України «Неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей». Тривають слідчі дії. Кримінальне провадження перебуває під особистим контролем начальника управління МВС області. Розібратися у ситуації приїхали посадовці з самої столиці. Працює також спеціальна комісія на чолі з головним медиком Сумщини. Увечері останні новини такі. Однократна рвота помітили вчора після денного сну. Тобто вони пообідали, лягли спати, через годину у дітей масово, в усіх починається однакова симптоматика. Сьогодні ось на цю хвилину звернулася за медичною допомогою і мали хоча б один симптом захворювання – 103 дитини. Це фактично вже є надзвичайна ситуація регіонального рівня, регіонального масштабу. І 22 дитини госпіталізовано. Сказати, що є причиною недуги дітей, обіцяють за 3 доби. Ніна Коломієць, Наталка Гордос, Данило Горлач, Олег Овдій, Сергій Кривошенок. На часі новини.